Далі в марафоні новини для вас працює журналісти «Фактів» та «Вікон» і моє вам вітання. Літній чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу села Піщани Куп'янського району на Харківщині, як повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Напередодні ввечері російські окупанти вдарили по населеному пункту з артилерії. А на Донеччині в селі Новогродівка, що у Покровському районі, ворожий удар напередодні пошкодив більше як півсотні приватних осель, багатоповерхівку, дитячий садок, школу та адмінбудівлю. Як повідомив керівник тамтешньої ОВА, російська армія випустила по місту 3 ракети. У Покровському районі, крім Новогродівки, окупанти обстріляли ще 2 міста – Селидове та Мирноград. Тут ворог також атакував цивільну інфраструктуру. Потрощено житлові будинки, підприємства, ангар та заклад культури. Під вогнем росіян напередодні опинилися і населені пункти Краматорського та Бахмутського районів. Завчора від ворожих обстрілів на Донеччині поранено 2 мирних жителів. Загалом російська армія обстріляла область 11 разів. Окупанти гатили зградів, ракетних комплексів С-300 і артилерії. Уночі Росія знову атакувала Україну шахедами. Окупанти запустили 2 ударних безпілотники. Один силам ППО вдалося збити, повідомили у Генштабі Збройних сил України. На фронті ж завчора сталося 80 бойових зіткнень, найбільше на Куп'янському напрямку. Там наші оборонці відбили 21 атаку ворога. Запеклі бої тривають і на Авдіївському напрямку, де українські захисники стримують російські війська, що не полишають спроб оточити місто. За минулу добу ворог також проводив штурми на Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. А на Херсонщині, де сили оборони продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра, окупанти здійснили 6 безуспішних штурмів наших позицій, повідомили у Генштабі. У порту Услуга Ленінградської області вночі спалахнув хімічний термінал. Причини пожежі не поточують, однак очевидці та ЗМІ пишуть про атаку безпілотників. Пропагандистські російські ЗМІ пишуть, що 2 дрони летіли в бік Санкт-Петербурга, але на підльоті змінили курс. Після 3-ї ночі вони поцілили у газосховище, де спалахнула пожежа. Персонал довелося евакуювати. Влади Ленінградської області і Міністерство оборони Росії причину займання традиційно замовчують. Залетит. Вот он. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Сейчас, слава богу, то, что мы вот где-то здесь. Коля, а что ты взял, что дрон? Что, видел, что ли? Я слышал. Я думал, это подушка едет. А это дрон летел, оказывается. Да? Да. Это не это жужжало. Посмотри, а он все круче и круче. Наші джерела повідомляють, що це була спецоперація СБУ. Термінал «Услуга» – важливий для ворога об'єкт. Там переробляють пальне, яке постачає для російського війська. Дрони цієї ночі також атакували російські військові об'єкти на Смоленщині, Тульщині та Орловщині. Як повідомляє низка ЗМІ, це вже робота головного управління розвідки. Зокрема, у Тулі дрони атакували оборонне підприємство «Щегловський вал». Там, зокрема, виробляють зенітні ракетні комплекси «Панцер-С». Російські Міноборони заявило про нібито відбиту атаку в тимчасово окупованому Криму. Окупанти повідомляють, що їхнє ППО над акваторією Чорного моря біля західного узбережжя півострова збила 2 авіаційні керовані ракети. Нагадаю, після півдня у тимчасово окупованому Севастополі прогриміло кілька вибухів. Самопроголошений губернатор Севастополя Михайло Розважаєв у Телеграм повідомляв про роботу російської ППО. Усі служби, мовляв, привели у стан бойової готовності, а пошкоджень інфраструктури поки не зафіксовано. Втім, Крим Реалії пише, що над центром Севастополя було видно дим. Перед цим кримський міст тимчасово перекрили для руху. Втратив роботу кроком руш до окупаційного війська. У Росії активно вербують на війну в Україні людей, що залишилися без заробітку. Списки звільнених співробітників, вочевидь, роботодавці самі передають до військоматів. Принаймні, у цьому впевнений колишній донеччанин Руслан, який після директорського крісла опинився в окопах, а згодом в полоні. Його земляк Анатолій сам пішов на контракт, аби, каже, уникнути мобілізації. А ще один полонений, кримінальник Микола, рушив на війну просто з колонії, де відбував покарання за крадіжку. Зізнається, сподівався заробити. Більше про тих, хто потрапляє до путінського війська. Андрій Поштів розкаже. 38-річний краснодарець Анатолій вигадав чудовий план, аби уникнути мобілізації до путінського війська, добровільно пішов туди на контракт. По контракту. А що сподвігло підписати контракт? Хотілося обов'язково мобілізацію, тому що коли на мобілізацію попадаєш, то до кінця свого. А по контракту, может, ранили, может, еще что-то, но есть, то есть уже не до конца.
І як сработала схема? Ні. В українців твердить, не стріляв, встигав лише виносити загиблих поплічників. Ну, на моєї, ну, от скільки я, не знаю, ну, за неділю я, мабуть, 200-х, ну, чоловік 15-20, а 300-х я не считав їх взагалі. А ось 39-річний Артур з Башкирії, саме мобілізований, певнить, у полон здався добровільно. Сам прийшов, а там ж не хочу воювати. Я працював директором магазину супермаркету. Руслан – колишній донеччанин, а з 14-го року – мешканець Краснодарського краю. Бідкається. Став зрадником окупантом, бо звільнили з роботи. А у військкоматі про це дізнались. Мені подобалось руководство, то, що я людям платив за їх сверхурочне. Після того, як потеряв роботу, одразу ж там, в течение 4 днів прийшла повістка. У військкоматі 40-річного безробітного умовили підписати контракт. Обіцяли ледь не золоті гори. Мені жінка, ця робітниця, сказала, що ти краще підпиши контракт, тому що по контракту у тебе будуть більші привілегії. Тобто це льготи дитину, це більша зарплата. 42-річного кримця Андрія, що працював двірником, так само звільнили з роботи. І дружина, каже, одразу заходилася його соромити. Прийшов немножко домой, випиши. Ну, жена мені говорить, що, мов, от ти ходиш, водку п'єш, толком нічого, роботи у тебе нету. Другі люди йдуть, коротше, мов, ну, захищають нас, таких, ну, там. Ну, я утром встав, взяв воєнний білет, поїхав в воєнкомат. Якось, каже, із двома поплічниками рушили на позиції. Та спіткала невдача, шубов знову якусь яму. А друзяки навіть не спробували відшукати. Коли я, ну, коли я вже туди виліз, я своєї групи не знайшов. Сам-то не знав, в яку сторону йти. І вийшов на вооружені сили України. А Руслан, за його словами, добровільно здався у полон колишнім співвітчизникам. Через безвихідь. І по нам почали вести артилерійський вогонь. Вся моя група погибла. Я залишився один тільки в живих. Вийшов на українську позицію і здався, тому що я розумів, що далі вийти мені вже нікуди. Із полоненими, яким задир зраду, загрожує довічне. Нині працюють слідчі СБУ. Але ті розраховують на обмін. Андрій вже знає, що по поверненню скаже своїй дружині. А так просто я тихо скажу, наша Наташа, ну, не, вона була не права. В тюрмі сиділи? Так точно. А за що? Кражу. Перше? Судимость? Нет, восьмая. 41-річний рецидивіст Микола, якому у в'язниці запропонували йти вбивати українців, відверто зізнається, чому погодився. Щоб деньги заробити. Та грошей, бідкається, не заплатили, та ще й свої ж обстріляли. Лінили, прилетіли два вертольоти наші і просто по нам же ударили. Коли мене взяли в плен, мені оказали медицинську допомогу, у мене осколочні в ногу. Тож кримінальник наполегливо радить іншим ув'язненим не приставати на пропозицію рекрутерів Міноборони їхати з колонії на злочинну війну. Парні, нас просто розвели жорстко. Просто сидіть, як сидіть, не слухайте цю бредятину путінську. Це все обман. Навіть елементарно денег вам ніхто не дасть. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Ми не можемо дозволити собі втомленість від війни, інакше просто втратимо те, що маємо. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 News. За словами глави держави, ніхто не може собі дозволити опустити руки. Інакше вийде так, що хтось інший захищає державу. І це не лише про фронт, а про всіх людей, які працюють. Тому втомитися ми можемо лише фізично, але не морально, наголосив президент. Журналіст, військовий, інженер, електрик, вчитель, медик – все це сьогодні дуже важливо в Україні. Тому можна собі дозволити втомитись ввечері. Але зранку прийдеться захищати державу, боротись за неї, якщо ми хочемо її зберегти.
Словаччина планує всіляко блокувати вступ України в НАТО. Прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо зробив чергову порцію антиукраїнських заяв перед зустрічю зі своїм українським колегою Денисом Шмигалем. 24 січня словацький прем'єр планує відвідати Ужгород. Низці місцевих ЗМІ Фіцо повідомив, що привезе в Україну гуманітарну допомогу, але вкотре підкреслив, що Братислава не допомагатиме українському війську зброєю на державному рівні. Словацький прем'єр вважає, що Україна нібито перебуває під абсолютним впливом США. Перед візитом в Україну він також вкотре повторив свою тезу, що війна Росії проти України не має воєнного рішення. Має бути якийсь компроміс, який буде дуже болючим для обох сторін. А чого вони чекають? Що росіяни підуть з Криму, Донбасу і Луганська? Це нереально. Я скажу, що я проти членства України у НАТО, що буду користуватися правом вето і блокуватиму це, тому що це буде фундаментом Третьої світової війни. Словацький прем'єр не вперше у своїх заявах відверто цитує тези російської пропаганди. Уже тепер відомо, що спільної прес-конференції після зустрічі зі Шмигалем не буде, оскільки цього не хоче українська сторона. Близько 3 років вона мріяла повінчатися з коханим чоловіком, але війна внесла корективи. 31-річний Андрій став на захист країни, а після поранення тривалий час проходив реабілітацію. І нарешті, після встановлення протезу, захисник таки зробив сюрприз коханій Інні до дня народження. Пара побралася. Тепер, кажуть подружжя, вони не лише на папері, але й перед Богом. Я Андрій. Беру тебе Інну за жінку. Беру тебе Інну за жінку. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність подружня. І чесність подружня. І що не залишу тебе аж до смерті. І не залишу тебе аж до смерті. Так, бути разом і в горі, і в радості, а ще любити та поважати одне одного. Таку присягу складає подружжя Андрія та Інни. Зважувались на цей крок довгі 3 роки, відколи розписалися. Пара виховує сина Ярослава. Жінка каже, повінчатися з чоловіком мріяли давно. І таки втілили мрію в життя. Вчора був день народження, він зробив мені сюрприз, але вийшло так, що згода повинна бути перед церквою. І тому він мені це все розповів. До цього моменту ми хотіли до війни ще повінчатись, але то одне, то друге щось перешкоджало, а тут вже впевнено так рішуче вирішили. Андрію всього тиждень тому встановили протез. Це не завадило йому наважитись на такий важливий для них обох крок. Відставивши милиці, захисник усю церемонію простояв тепер вже на своїх двох. Каже, це все завдяки коханні, яка від моменту поранення завжди була поруч. Якби не воно, я думаю, було б дуже важко. Воно і так було важко, але з підтримкою дружини, сина, тобто родичів, перебориш усе. Андрій до великої війни працював помічником машиніста, а потім пішов у лави ЗСУ. На війні був сапером, але отримав мінно-вибухову травму під Бахмутом, після чого йому ампутували ліву ногу. Осколками пошкодило і руку. На реабілітацію пішло чимало часу, але Андрій певен, воно того вартувало. Я думав, що я буду бігати. І сподіваюся, що я буду бігати, так що поті назад ні, то тільки вперед. Руки вже зараз працюють, але буде ще пластика мені зроблять, і сказали, взагалі буде космос. На вінчання до подружжя прийшли не лише рідні та друзі, але й ті, хто стали близькими за час лікування та реабілітації. Зокрема, фахівчині із соціальної роботи, яка допомагала родині із пошуком тимчасового житла у Львові. Її запросили бути дружкою. І коли Андрій висловив мені про своє бажання, мрію давню, їхню спільну повінчатися, я допомогла їм в організації і погодилась на їхні запрошення стати дружкою, оскільки у Львові в них не було родичів чи друзів. Подружжя каже, аж ніяк не очікували побачити стільки гостей і були приємно здивовані, що дехто приїхав навіть з інших міст, аби разом з ними розділити щасливий момент. Нині для Андрія мрія номер один – це повністю відновитись та продовжувати допомагати хлопцям, які і далі боронять нашу країну. Слава Україні! Героям слава! Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, «Єдині новини». Такі новини на цю миті, але марафон не спиняється. Наступний випуск за 15 хвилин, а далі ефір продовжить Яна Брензеєв. Підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки та залишайте коментарі для того, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до якомога більшої кількості глядачів.